У Закарпатті з'явилися нові партнери. Керівники краю за круглим столом зустрілися з представниками делегації області Бач-Кішкун з Угорщини. Михайло Рівіс зазначив, розвиток транскордонного співробітництва в роботі обласної ради має велике значення. Закарпаття межує з 4 країнами ЄС, а досвід, яким можуть поділитися країни-сусідки, тільки допоможе у подальшому русі країни в Європу. Подякував очільник краю угорцям за підтримку в складних ситуаціях. Завдяки підтримці українського уряду і підтримці країн-кооперативів, які є у Закарпаття, ми змогли залучити кошти Європейського Союзу для розбудови сміттєпереробного комплексу у селі Яноші. Разом із вами ми вже є у одній спільній угоді про велику співпрацю 14 країн, які мають працювати у межах Дунайського басейну. Хороший сусід – це набагато краще від далекого родича. В свою чергу Йосип Борто зазначив, на Закарпатті проживають представники понад 90 різних національностей. З них найбільше угорців. Розказав про ті напрямки, в яких регіони можуть працювати. Нам дуже важливі стосунки між регіонами і населеними пунктами і між людьми. Ми можемо співпрацювати по дуже багатьом темам і напрямкам. Вважаю, що з нашою областю можемо співпрацювати ефективно по сільському господарстві, в першу чергу це виноробство, виноградарство, інтенсивне овочеводство і тваринництво. Угорські партнери розказали про свої здобутки у цих напрямках роботи. Наша область є найбільшою в Угорщині, економічно розвинена. В нас на території є автомобільний завод. Крім промисловості, у нас добре розвинено сільськогосподарське виробництво. Є найбільше в Угорщині виноградників. Працюємо і над переробкою продукції, зокрема птиці. Сподіваюся, ми станемо хорошими партнерами. І свого боку зробимо усе, щоб наша зустріч була змістовною та взаємовигідною. Обговорили партнери перспективи двосторонньої співпраці. Домовленості офіційно затвердили підписанням угоди про співпрацю.